питання розробки ядерної зброї. Ви розмовляли про це чи ні? Ще раз? Питання розробки ядерної зброї в Україні, щось там казав Зеленський. Хто казав? Під час Мюнхенської конференції, під час своєї промови, він говорив про повернення. Ви дуже уважно, свій президент не казав про розробку ядерної зброї. Президент звертав увагу на виконання всіми підписантами Будапештського меморандуму тих умов по нашій безпеці, які були там прописані. За те, що ми віддали всю нашу ядерну зброю, наш ядерний потенціал, підписанти брали на себе повноваження забезпечити нашу незалежність. Про те, що ми збираємося робити ядерну зброю, я ніде не бачив, ніде не читав, я не знаю, на що ви це інтерпретуєте. Пане Олексію, ще поточнення вже до завершення. Надзвичайний стан по всій країні, окрім Луганщини і Донеччини, тому що там з 2014 року діє вже особливий там окремий режим. Там окремий правовий режим дії на території Донецької та Луганської області. Там відбувається операція об'єднаних сил. І там все керівництво знаходиться під військовими. Там обласна державна військова цивільна адміністрація на території Донецької області, на території Луганської області. Там це правові питання, там вже ці вирішені. Колеги, я вам дякую. Можна останнє питання? Я так і не змогла задати. Анна Дзяба, телеканал «Прямий». Скажіть, будь ласка, чи розглядалось питання накладення санкцій на тих депутатів Госдуми, які голосували за визнання так званих ЛНР, ДНР? І якщо так, то що це можуть бути за санкції? Наскільки мені відомо, цим питанням займаються депутати Верховної Ради. Вони вчора це питання проговорювали. Якщо вони приймуть таке рішення, ми його маємо затвердити на засіданні Ради нацбезпеки і оборони України. А окремо вони розглядали? Колеги, для того, щоб розглядати ті чи інші питання, нам треба, щоб було відповідне подання відповідних органів. У нас таких органів 5. Як тільки надійде подання, ми відразу його будемо розглядати. Я хотів би вас проінформувати, що засідання Ради нацбезпеки і оборони України лишається відкритим. Всі знаходяться на своїх місцях, ніхто не покидає міста Київ. У разі необхідності ми будемо збиратися в дуже короткий проміжок часу для прийняття тих чи інших важливих рішень для нашої держави. Ще коротко, була ініціатива в президента Зеленського, аби чиновники, високопосадовці, депутати не могли виїжджати в разі воєнного стану, якщо ми говоримо про надзвичайний стан по всій країні, чи можуть покидати, поки що не ухвалили це рішення депутати, чи зможуть високопосадовці, чиновники, депутати покидати країну в разі надзвичайного стану без дозволу президента? Наскільки я розумію, президент взагалі не керує депутатами Верховної Ради, це окрема інституція, окрема гілка влади. Тут мова йде про трошечки інші речі. На сьогоднішній день, ви знаєте, не всі депутати Верховної Ради повернулися в нашу країну. І трошечки дивно, коли вони мали працювати в стінах Верховної Ради, приймати відповідні закони і рішення, вони на сьогоднішній день знаходяться, хто де. Переважно, наскільки я розумію, більшість знаходиться в своїх маєтках в Каннах або в інших, скажімо так, відомо всьому світу містах. Знаєте, що зараз, вчора, дуже потужні санкції, як на нас, прийняв Євросоюз, дуже потужні санкції прийняли Сполучені Штати, Великобританія. Ми думаємо, що вони не мають на цьому зупинятися, і ми бажали, щоб, до речі, Франція могла прийняти рішення, те, що стосується всіх цих Сан-Тропе, там дуже багато там таких місць на Лазурному берегу, щоб там вже вони не відпочивали, тому що якщо вони приймають рішення про те, що нас можна вбивати, і при цьому відпочивати на таких курортах, я не знаю. Крім того, я за спільну солідарну відповідальність тих людей, які, скажімо так, приймають такі рішення. І потім казати, що ми цього не знали. Воно трошечки може бути не зовсім коректно. Колеги, я вам дякую за час. Ми постійно на зв'язку. Ще раз наголошую, що засідання не закривається. У разі необхідності президент нас збирає в дуже стислий проміжок часу. Всього найкращого.